Спортивне життя продовжується. У Дніпрі, попри сирени та обстріли, провели перші змагання з дзюдо у 2023 році. На татамі зустрілись дзюдоїсти з різних куточків області. Боролись за звання переможців понад 100 спортсменів. Як стартував сезон та що у планах на цей рік? Далі наші журналісти. Тринадцятирічний Артем мріє стати олімпійським чемпіоном. У дзюдо хлопець з 5 років. Відтоді постійно вчиться та гартує свою витривалість. Я зайняв перше місце. Бій був у фіналі проти мого суклубника. Бій був важкий, але вирвав перемогу. Шлях був тяжкий, але головне не проігрувати. А якщо навіть проіграв, то треба приймати свої пораження і йти далі, двигатися вперед. Виборола перемогу і 13-річна Софія. Вона займається дзюдо вже 8 років. У першій схватці мені було не дуже легко, але я все-таки виграла. А у другій схватці я дуже легко виграла, а у третій я вже почала програвати, але все-таки виграла. Десь місяць або два ми зовсім не тренувалися, потім почали тренуватися в нашому залі, тому що воно вважається як бомбосховище. Було тяжко приходити в форму, але все-таки приходила. У різдвяному кубку, який доводилось переносити через ворожі атаки, взяли участь понад 120 дзюдоїстів області. Спортсмени з Дніпра, Павлограда, Синельникова, Кам'янського, Кривого Рогу. Задоволення, тому що це якраз і є той мотиватор, раді якого ти працюєш, щоб діти росли технічно, психологічно, щоб вони змагалися, спілкувалися. І ми їх десь направляли не тільки в фізичному вихованні, але й в культурному, патріотичному. Цей урок фізкультури запам'ятався всім як останній, мирний. Тоді, 23 лютого, вчитель та тренер Олександр навчав школярів, які останні 5 років елементам дзюдо. Продовжує і зараз, щоправда, у дещо інших умовах. Змінився графік тренувань, звичайно, коли тривога, ми виходимо в безпечні місця, світло вимикають, ну ми там під фонариками тренуємося далі. Ті, хто займався до війни, вони і так і залишилися. Багато новеньких спортсменів, особливо це садочки та перший-другий клас, щоб батьки бажають, щоб свої діти розвивались в колективі. Попри війну, у Федерації дзюдо Дніпропетровської області затвердили змагальний календар. Це перший старт у цьому році. Це юнаки і дівчата 2009-2010 року народження. А за два тижні ми розпочинаємо офіційні змагання, чемпіонат області серед кадетів до 18 років. Якщо нам не завадять, то ми плануємо проводити і 6 чемпіонатів області, кубок області. Відповідно, буде відібрана збірна команда області, яка буде приймати участь у чемпіонатах України. Головне, щоб був мир і була перемога нашої країни. Лада Донець, Анастасія Вільхова та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.